Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 223 жителі Тернополя та Тернопільського району скористалися газовим депозитом та закупили природний газ на цей опалювальний сезон за літніми цінами. Про це повідомила заступниця директора з постачання та обліку газу державного підприємства «Газпостач» Галина Голоюха. Вартість газу складає 5,99 за метр кубічний. Крім того, додатково треба сплатити вартість послуг транспортування і розподілу газу, яка становить зараз 62 копійки за метр кубічний. 6,62 буде повна вартість, але по 5,99 це та вартість, яку треба оплатити 100%, ну, зараз при укладенні угоди. На зараз уклало вже 223 споживачі, це 278 тисяч метрів кубічних газу на 1,667 гривень. За словами Галини Голоюхи, газовий депозит споживачі можуть оформити до 25 вересня включно. Продовжувати встановлений термін не будуть. Детальніше в наступному випуску новин о 17-й годині. Поблизу села Білокриниця Кременецького району горить торф. Зараз пожежу гасять 9 пожежників. Площа загоряння – 3 гектари, повідомив начальник Кременецького управління пожежно-рятувальної служби області Георгій Галькевич. Пожежа почалася вчора о 12 годині 30 хвилин. Її гасили 11 пожежників. Загорілися поклади торфу в двох місцях, розповів Георгій Галькевич. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють. Зараз на місці пожежі перебувають наші кореспонденти. Більше про це дивіться о 17 годині. У Тернополі створили платформу для спілкування «Захисти Україну». Ініціатори цього проєкту – ветерани російсько-української війни Валерій Чоботар, Дмитро Гайдуцький та Сергій Лучкін, а також голова обласного осередку громадської організації «Вільні люди» Іван Ковалик. Офіс платформи розмістили в центрі Тернополя в приміщенні на Чорновола-1. Там будуть проводити дискусії. За словами Валерія Чоботаря, їхня платформа для того, щоб налагодити комунікацію між новими представниками влади та народом. Дискусії будуть транслювати онлайн в соцмережах. Запрошуємо зараз людей долучитися до нашого майданчику, який його формат буде. У нас кожен день тут будуть знаходитися люди, буде вивішений телефон. Ми зараз створимо в мережах, скажімо так, контактне місце і будемо запрошувати людей на дискусію. Будемо запрошувати людей на те, щоб висловлювати свої бачення, свої думки, і тоді будемо намагатися ці думки висвітлювати. Як повідомив Валерій Чоботар, поки що до ініціативи долучилися 10 осіб. Кого будуть запрошувати для дискусії, розповів один з організаторів Дмитро Гайдуцький. Спочатку ми запросимо до себе на зустріч з провладною партією, якщо вони зголосяться пройти, і потім поступово ми будемо старатися кожну політичну силу запросити на розмову. Це буде така коротенька розмова для того, щоб для висвітлення якихось їхніх, можливо, там на місцевих рівнях їхньої інформації. Також ми будемо старатися запрошувати до себе відомих тернополян, відомих громадських діячів, відомих не тернополян, відомих українців. Можливо, будуть із закордону хтось, якщо буде можливість приїхати там поговорити. Це буде своєрідна платформа для спілкування. Сьогодні не буде телевізійного ефіру в користувачів цифрового телебачення Т2 в Чортківському районі. До 18-ї години відключили передавачі на станції, розташовані в селі Горішня Вигнанка цього району. Це пов'язано з ремонтними роботами. Їх проводять працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Зеонбуд», повідомила виконувачка обов'язків гендиректора цього товариства Ірина Алаб'єва. 100 священників Української греко-католицької церкви змагаються на футбольному полі економічного університету в Тернополі. Вони беруть участь у 4-му всеукраїнському турнірі з міні-футболу на честь блаженного священномученика Омеляна Ковча. Про це повідомив речник Тернопільсько-Зборівської єпархії отець Олег Харишин. У турнірі грають 9 команд – Тернопільсько-Зборівська, Мукачівська, Івано-Франківська, Сокальсько-Жовківська, Коломийська, Львівська, Самбірсько-Дрогобицька, Хмельницька та Стрийська. 9 команд відкрили турнір спільною молитвою. Протягом 5 годин священики зіграють 16 ігор, розповів арбітер Іван Мандзюк.
Гравець покинув, тоді гравець виходить. Без дозволу арбітерський проводить. 10 хвилин скажи. Граєте для тайми по 10 хвилин, грязний час. Свого в руки не брати. Свого не брати. Удачі вам, хай переможе сильніше. У першому турі грає команда Львівської архієпархії і Сокальсько-Жовківської єпархії. Виграють священики із Львівщини, розповів капітан цієї команди отець Михайло Цегельський. Ігра надзвичайно інтересна, напружена відбувається. Львівська, зокрема, команда вже, Богу дякую, за четвертий раз приймає участь, ще ні разу не перемогла. Але в цьому році у нас така добра підібралася команда. І, як бачите, виграємо на дану хвилину 4-2. І надіємося перемогти в цьому турнірі. Ну, велике в нас бажання є до перемоги, бо надзвичайно цікавий турнір. Отець Іван Венгрин грає за команду Сокальсько-Жовківської єпархії під 13-м номером. 13-й номер, бо подобається цей номер мені і моїй сім'ї. І в нас дуже багато пов'язано з 13-м номером. Дат, це Богородичний. Десь моменту і ну, це подобається. Ще в семінарії, вчившись, ще до того в колегіумі в Бучицькому Тернопільської області, був в команді чи колегіуму, чи семінарії. І десь ще з того часу, але трошки сталася моменту пауза, бо є священство, і воно трошки далі дає. Але мене дали капеланом молоді в університет Дублянах і як з молоді не вернутися туди. Люблю спорт, не лише футболу і багато іншими займаюся. Дуже хотів сюди приїхати. Звісно, за перемогою, як і всі, але більше за участю. І тішусь тому, що в нашій церкві це є. Гра триватиме до 16-ї години. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Священник Української греко-католицької церкви капелан Омелян Ковч народився 20 серпня 1884 року в селі Космач Івано-Франківської області. У 1912 році працював місіонером серед українців-католиків у Югославії. Помер 25 березня 1944 року в німецькому концтаборі Майданек. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00.